В тіктоці є багато, і це з ліги сміха. Ну, знаєш, що люди заходять в чат рулетку, і щось там доводять. В таку, ну, і моя позиція, ну, типу, нахрен треба робити. Як на мене, це рефлексія відносно російськості. І коли ти вже розумієш, що на якийсь вже третій місяць війни, четвертий, що пішов, типу, і ну, люди не адаптують. Ну, я не бачу, на що це робити. Я просто навіть, якщо забути про це питання політичне, когось хоч раз хтось переконав в чат рулетці, в чомусь, чат рулетка. Це взагалі. Це не місце до якогось. Ні, навіть стосовно мами. Ну, чи так, треба? Ну, от, чи оточуючих треба? Десь про це я й думав, коли писав цей концерт поза політику. Десь тому я писав його два мови. Тому що я розумів, що в Україні є україномовні люди, є російськомовні, є ті, які двомовні чи білінгвальні, яких там називають. І така, знаєш, у нас ціла палітра позицій може бути в Україні, бо велика дуже територія країни. І чим більша територія, тим важче обінати людей. Всі демократія пішла з Афіни, і Афіна – це невеличке, блін, місто, де люди приходили на площі, всі всіх бачили, всі розуміли. Їх було там 9 людей, блін. Ну, так, приблизно. Не 40, звісно, але… І більшість успішних демократій у світі, вони федеративного типу, якщо велика територія, типу США чи Індія, в них там починається діління на якісь штати, тому що важко велику територію, типу, з центру демократично керувати, бо в людей трошки… Як думають росіяни. Та Росія – це, мені здається, як… Моя політологічна оцінка, Росія – це не держава, а плем'я, тому що в них є тільки вождь. Збір племен, я би так казав. Ну так, є вождь, є шамани зі Скабєва, які кричать просто, ну це ритуальні Шойгу, танці. Я думаю, що Шойгу – це особистість. І чеченці. Він, до речі, долбойов просто. Шойгу звучить як шаман. Ну, добре, стопудово. А він же є, типу, він же є якийсь там. І тож він, типу, привчив Путіна, десь там їздили там на Байкал, туди всякі, це чисто. Він по-любому з губном їбеться, ну це однозначно.